Параграф 25. Підліткові компанії. У цьому параграфі ти навчишся розрізняти дружні, недружні та небезпечні компанії. Дізнаєшся, як припиняти агресію і насилля, які бувають компанії. Бажання мати друзів і компанію природна потреба підлітків. Обговоріть переваги належності до групи компанії, друзів класу спортивної команди, що вони вам дають, чого вимагають. Друзі впливають на нас і нашу поведінку. У народі кажуть, з ким поведешся, від того і наберешся. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тому для твого здоров'я і безпеки важливо навчитися розрізняти дружні, недружні та небезпечні компанії. Дружні компанії. А якщо ти маєш друзів, то знаєш, як це чудово. Тобі ніколи нудьгувати, адже друзі завжди пропонують щось цікаве. Ви разом ходите в кіно на пляж, обмінюєтесь музичними дисками і комп'ютерними іграми, обговорюєте новини. З друзями почуваєшся захищеним, адже ваш девіз один за всіх і всі за одного. У такій компанії ти член команди. Якщо хтось із вас захворів чи потрапив у біду, ви хвилюєтеся за нього і підтримуєте його. Ознаки дружньої компанії приймаєте тебе таким, яким ти є. Немає жорстоких правил, не забороняє тобі спілкуватися поза групою. З радістю приймає у своє коло нових друзів, її члени поважають і підтримують одне одного. Недружні компанії це групи, в яких ти почуваєшся самотнім і мусиш увесь час прикидатися та підлаштовуватись під певні стандарти. У такі групи часто об'єднуються за дивними ознаками. Наприклад, круті ті, кого привозять до школи на дорогих іномарках. стильні визнають лише тих, хто носить фірмовий одяг, столичні ті, хто прибув до літнього табору з Києва. Стосунки у цих групах позбавлені теплоти, у них не цікавляться твоїми справами, тож навряд чи можеш розраховувати на підтримку тих, хто належить до цієї компанії. Адже тут панує дух конкуренції, в кого одяг найвідомішої фірми, крутіший мобільник тощо. Небезпечні компанії. Вони є серйозною загрозою для тебе та інших. У цих компаніях часто панують агресія і насилля. У них жорсткі правила, і за непокором можуть не лише вигнати з компаній, а й побити. Тут курять, вживають алкоголь і наркотики. Члени цих компаній розважаються крадіжками, бійками, вимаганнями. Потрапити в таку компанію означає наразитися на величезну небезпеку. Часто ці угрупування є справжніми бандами, що існують під дахом кримінальних структур. Їх використовують для зберігання та розповсюдження наркотиків і залучення нових споживачів. Тримайся подалі від таких компаній. Ознаки небезпечних компаній мають ватажка і жорсткі правила, вимагають повної відданості, забороняють контакти поза групою, за непокору можуть чинити жорстоку розправу, чужими поводяться агресивно зверхньо, вступають у міжгрупові конфлікти, стінка на стінку, поширене вживання тютюну, алкоголю, наркотиків. Як припиняти агресію та насилля? На жаль, молоді люди не завжди вміють розв'язувати свої проблеми мирним шляхом. Тому в колективі, де панує недружня атмосфера, трапляються агресивні конфлікти, сварки, бійки, знущання зі слабших тощо. Усе це прояви насильства. Радимо переглянути фільм режисера Ролана Бикова Опудало, знятий за одноіменною повістю Железнікова на кіностудії Мосфільм у 1983 році. Це історія про твоїх однолітків та їхню компанію, про тих, хто вміє дружити, і тих, хто зраджує, про тих, хто знає правду і мовчить, а також про те, до чого може призвести жорстокість у з'ясуванні стосунків. Виділяють два види насилля фізичне і психологічне. Фізичне насилля діє, що заподіють телесні ушкодження, психологічне, емоційне насилля діє, що заподіють людині моральну шкоду. Найпоширенішими проявами насилля у твоєму середовищі є бійки, штовхання, підніжки, а також прізвиська обзивання, кривляння. Псують чиїсь речі це насилля, як і тоді, коли не приймають у гру чи виганяють з неї. Одним з найнебезпечніших видів насилля є вимагання грошей або речей. Кожен із вас може стати свідком і жертвою насилля, тому дуже важливо навчитися активно протидіяти йому. Ти став свідком образ погроз чи нападу. Так. Одразу намагайся припинити його. Часто для цього буває достатньо висловити своє негативне ставлення, наприклад, сказати припини або не думаю, що це смішно. Ти сам став жертвою насилля. Так, спочатку спробуй поговорити з нападниками краще з одним із них. Я нічого вам не зробив, що ви проти мене маєте. Це допомогло? Ні. Якщо переслідування, образи, погрози, напади тривають, не терпи цього. Пасивність лише провокує нападників. Скажи батькам або вчителю, нехай вони поговорять з ними. Це допомогло? Ні. Коли неформальні методи не допомагають, офіційно звернися сам чи з батьками до адміністрації школи або в міліцію. Ти маєш право жити і навчатись у безпечних умовах. Є люди, які зобов'язані їх забезпечити. Підсумки бажання мати друзів і компанію природна потреба підлітків. Деякі компанії є недружними і навіть небезпечними. У підлітковій компанії ти можеш зіткнутися з проявами агресії та насилля, тому важливо навчитися протидіяти агресії і припиняти насилля.